Молодіжна громадська рада ще не працює. Вона мала запрацювати ще 18-го числа, потім була продовжена до 28-го. І я знаю, що і на сьогоднішній день ще деякі організації доносять ці документи, але це можна говорити про наміри. Це наміри. І експерти відмічають, що рівень намірів і декларування надзвичайно високий. Рівень ефективності роботи вони відмічають, і включеності низький. Я з вами абсолютно погоджуюсь, це крок. Ми знаємо, що ініціатором є Нарек Казарян, член фракції вільних демократів, фракції нашого мера. І ми розуміємо, що це йде, якби, можливо, можна трактувати як від мера, але ну, подивимося. Я з настороженням ставлюся до політиків, які намагаються говорити від громадських організацій.